Гроші ходитимуть лише за тими пацієнтами, хто підписав декларацію із лікарем. Інші українці з 1 квітня потраплять до так званих червоних списків і можуть розраховувати лише на допомогу у первинній ланці. Чиновники звітують, угоди уклали майже 27 мільйонів українців. Тож закликають усіх звернутися до лікарень і зареєструватися у базі даних eHealth. Натомість експерти занепокоєні, тому що щороку кількість лікарів в Україні невпинно зменшується. Що робити з цими людьми, які фізично не можуть підписати декларацію, тому що немає лікарів, банально немає лікарів. Причому як під Києвом, де в зв'язку з трудовою міграцією і так далі скопилось огромне кількість населення в пригородних районах, і де немає лікарів, то залишилось менше, ніж було 5 років тому. У 2018 році на реформу первинної медико-санітарної допомоги планувалось витратити 8 мільярдів гривень. Реально витрачено 3 мільярди 45 мільйонів коштів. І те, за даними рахункової палати, ці кошти були витрачені неефективно.